Синочку, йди, попробуй, здай це зовнішнє незалежне оцінювання. Що ти пам'ятаєш після школи? Нічого, ніякої книжки в руки він не брав. І він набрав 136 з математики і 138 що з історії. Нічого взагалі в руках не тримав, пішов просто так здати. Які репетитори? Тим більше він в мене не медаліст, вчився, звичайно, 9-10 балів. Після цього, значить, якщо є бажання, є якийсь інтерес, є стимул, можна. Але коли дитині внушають зразу, що тести, якщо ти не будеш мати репетитора, ти тести не здаси, оцей вислів. Без репетитора тести не можна здати. Це абсурд взагалі. От і таким чином ми вводимо в оману і наших дітей, і нашу систему. А якщо вважати, що дійсно Віктор Володимирович правильно каже, що в Азербайджані дійшло до такого, що школа є придатком, то у нас буде наступним чином. Оскільки ми, як ви кажете, ми мудріше пішли, що ми враховуємо ще атестати, то у нас буде школа, інститут для видачі атестатів. Тому що решта будуть готувати ніби тести. Це страшна картина. Але я, ну трошки страшна фраза, не хотів би, щоб ваші гадати прозвучало, що перша проблема у школі – це вчителях, але по великому рахунку в нерадивих вчителях, я скажу. Не у всіх вчителях, а в нерадивих. В тих, які не виконують свій обов'язок, які ходять просто на роботу, але вони несуть світла. Ну, звичайно.